Всім привіт! Сьогодні покажу вам сувенірні банкноти, випущені країнами ЄС в підтримку України. Першою була випущена банкнота з написом «Peace for Ukraine» – «Мир Україні» та зображенням жовто-блакитного голуба миру з оливковою гілкою та прапором України. Вгорі напис «Мир» різними мовами – англійською, українською, німецькою та французькою. Номінал банкноти – 0 євро. На оберті зображені архітектурні пам'ятки Європи. Бранденбурзькі ворота, Беленська башта, Ейфелева вежа, Колізей, храм Святого Сімейства, пісяючий хлопчик і Монна Ліза. Банкнота хоч і не є обіговою, але на ній присутні різні ступені захисту. Водяний знак, полімерна стрічка, голографічне зображення номіналу. Під збільшенням видно в багатьох містах мікрошрифт у вигляді написів 0 євро та сувенір. Друга банкнота в підтримку України була випущена Італією з написом «Peace for Ukraine» та зображенням міжнародного символу миру «Пасифік». Сам символ ніби оплетений квітами і зображений на тлі прапору України. Праворуч внизу, біля нього, голуб миру з оливковою гілкою, теж як символ миру. Під ним напис «Peace for Ukraine» – «Мир Україні». На оберті таке ж зображення, як і на попередній банкноті, як, в принципі, і для всіх банкнот з номіналом 0 євро. Банкнота також має всі ступені захисту, водяний знак, голограма, полімерна стрічка, мікрошрифти та інше. В ультрафіолеті з лицевої сторони на обох банкнотах проявляється напис «0 євро» та зірочки. Ще була випущена третя банкнота з кольоровим зображенням. Її, на жаль, я не встиг придбати. Напишіть в коментарях, може комусь пощастило собі таку отримати. Такий різновид сувенірних банкнот, як 0 євро, присвячених різним подіям, людям, архітектурним пам'яткам, з'явився ще в 2015 році. Вони були винайдені Річардом Файлом. Його підпис присутній на всіх банкнотах номіналом 0 євро. Першою такі банкноти випустила Франція, а потім почали випускати і інші країни ЄС. Зараз таких банкнот вже існує більш ніж 1500 різновидів. Випускають їх не тільки країни ЄС, а й інші країни. Будемо чекати на вихід нових банкнот, присвячених Україні та українським пам'яткам. Передбачаю, буде банкнота з борщем. На цьому все. Дякую за перегляд. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал.